Добрий день, друзі. Продовжуємо сьогодні говорити про війну, але сьогодні трошки під іншим кутом, ніж раніше, ніж завжди, а саме під таким історичним кутом. І тому наш сьогоднішній співрозмовник, професійний історик Юрій Катляр, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Раді вітати вас, Юрій Вадимович. Доброго дня. Добрий день. Будемо сподіватися, що добре. Почнемо те, що називається спочатку. Російсько-українська війна, в гарячій фазі якої ми зараз знаходимося, це збіг певних обставин, чи це все-таки історична закономірність? Тут можна говорити по-різному. З одного боку, те, що вона відбулася ще саме зараз, це певний збіг обставин. З іншого боку, самі війни на території України, і, зокрема, війни України проти Московії – це така надзвичайно довга і важка історична закономірність. Тому зрозуміло, що при наявності такого розкладу рано чи пізно війна повинна була початися. Але, з іншого боку, вона в нас і не закінчувалася з 2014 року. Тому зараз можна говорити, з одного боку, істориків трошечки пізніше про це, я думаю, розглянуть. Справа в тому, що історики найчастіше працюють з фактами, які вже, є такий термін, відлежалися. Тобто, пройшов певний проміжок часу, на них можна подивитися вже більше неупередженим поглядом і більш об'єктивніше. З іншого боку, коли ми є фактичними учасниками цих подій, проводити абсолютно логічний аналіз дуже і дуже важко, тому що емоції спрацьовують дуже сильно. Тому зрозуміло, що потім це буде вияснено, як правильно її характеризувати, чи як ще одна фаза війни, яка почалася у 2014 році, напевно, цей період слід виділяти як окрему війну, чи просто як окрему війну, яка почалася у 2022 році, а варіант війни на Сході, вона буде розглядатися як якийсь там попередній її етап. Але в незалежності від того, то вже справи наступних поколінь істориків, в незалежності від того, ми все одно повинні сказати, що, на жаль, виходячи з нашого географічного положення, це закономірний процес цієї війни. Добре. Тоді не можна запитати, оскільки у вас так по пунктах прозвучало, і що все-таки останній пункт – це певна історична закономірність, і відповідно, що в такі загострення стосунків між сучасною Україною або людьми, які проживають на території сучасної України, і людьми, які проживають на території сучасної Росії, Російської Федерації, колишньої Московії, періодично загострювалися. Від якого моменту можна ввести відлік, з вашої точки зору? Дивіться, є от класичний варіант. Класичний варіант – це береться 1169 рік, це якраз Андрій Боголюбський. Да, і все, що з цим пов'язано, спалення Києва і все таке інше. Але справа в тому, що, на мій особистий погляд, слід дивитися ще раніше. Справа в тому, що Росія – це лише етап. Вона в свій час розпочалася як держава, як Московія, потім як Російська імперія, а вона потім і закінчиться. А Україна – це етап, це не етап, це свого роду своєрідна карма держави, її історико-географічна карма, вона назавжди. Зараз поясню, що я маю на увазі. Справа в тому, що Україна має унікальне географічне положення. Унікальне не в плані добре це чи погано, воно таке є. І воно таким було завжди. І оце унікальне географічне положення призводить до того, в чому сутність і унікальність його. По-перше, це Східна Європа. Так? Своєрідний певний кордон між різними цивілізаціями. Коли у нас з'явилася одна із найважливіших книг Арнольда Тойнбі, хоч би не в повному її варіанті, там повному близько 16 томів, ми отримали двохтомник, у нас його називали по-різному, але правильне не дослідження історії, а, напевне, осягнення історії, якщо брати оригінальну назву цієї книги, і там існує поділ, ми звикли колись до пострадянського такого варіанту формаційних поділів, всіх інших, у Тойнбі є поділи на цивілізації. Цивілізації зникають, з'являються і все таке інше. От Україна, згідно свого
географічного положення знаходилися фактично, якщо беремо принцип побудови Тойнбі, знаходиться на межі трьох цивілізацій. З одного боку, це католицька цивілізація, враховуючи протестантів, вони також відносяться загалом до цієї цивілізації. З іншого боку, православна цивілізація. І з іншого боку, ну, скажімо, мусульманська, ісламська цивілізація. Ми знаходимося на грані цих цивілізацій. Це один такий варіант. З іншого боку, ми знаходилися завжди на грані, якщо ми починаємо ще з Київської Русі або навіть до Київської Русі, ми знаходилися на грані двох світів. Тому що все інше з'явиться трошечки пізніше, ми знаходилися на грані двох світів, скажімо, його назвемо Східний світ і Західний світ, який орієнтований зовсім на різні цінності. І так вийшло, що якраз Україна виступає фактичним щитом. Щитом оцього західного світу, на який іде Східний світ. Тому якщо перше таке зіткнення, ну яке офіційно, вони були раніше, судячи з усього, але є зіткнення, яке вже офіційно задокументовано, це ще 867 рік. Це ще не було Київської Русі як держави, це ще існувала на нашій території така чудова держава, як Куявія, і це тоді ще за Аскольда. Саме тоді відбулося перше зіткнення русичів з печенігами. Тому якраз територія України і населення, яке проживає на цій території, воно завжди виступало певним щитом, воно захищало західний світ від східного світу, який постійно нападав. Ну, згадаємо, печенігів, половців, торків, потім монголо-татар. Тому Росія в даному випадку виступає як представник отого східного світу, кочового. Тому що традиції, незважаючи на те, що в свій час у нас була забрана історія Київської Русі, переведена чомусь до Московії у вигляді Російської імперії, традиції формування державності в Російській імперії, в Московії базувались на традиціях Золотої Орди. Тому фактично це продовження оцих традицій. А так як ми знаходимося на цьому щиті, то у нас немає іншого варіанту. Тобто ми боролися і захищали. Ну от скільки вистачає певного потенціалу. Ми захищаємо від печенігів, ми їх перемогли. Захищаємо від торків, там декілька орд було, ми їх перемагаємо. Захищаємо від половців, ми їх перемагаємо, частково асимілюємо. Ми захищаємо від монголо-татар, скільки є ж можливості, ми гинемо, але тим не менше Європа має змогу захищатися нормально. А потім далі це вже продовжується, але в своєрідних традиціях, які вже характерні для Московії. Знову ми захищаємо, але вже в інші періоди своєї історії. Тому я вважаю, що краще брати більш з далекої точки зору. Так широко захопили, таким широким полем. Але якщо ми повернемося все-таки до протистояння, от, ну, вже те, що називається такого історично обозрімого, і дійсно тоді повернемося до 1169 року, коли був спалений Київ Андрієм Боголюбським. Вперше, фактично, мать городов русських була спалена, пограбована. Так, Андрія Боголюбського ж можна вважати українцем, так? В тій чи іншій мірі. Мені здається, що його прийнято вважати першим великоросом. Ну, то вже інша справа, але походження саме звідси. От в цьому виникає ще одна складність, що що тоді, що зараз, що в різні періоди, велика частина українців переїжджала на територію Росії. Більше того, будували її. Створювали, так. Да. І отут ми зараз, спробуємо розібратися з одною дуже важливою річчю. А справа в тому, що про неї не люблять якось говорити, не наші, не їхні, чомусь так склалося. От це дуже така тонка річ, і давайте спробуємо розібратися. Ми постійно говоримо про імперію як такову, так? І дуже часто асоціюємо саме Росію з імперією. Давайте подивимось, і пам'ятаєте оцю знамениту, ну, як люблять зараз говорити, російський наратив, Москва Третій Рим, так? Ну, да. Тому давайте почнемо ще з більш давнього, але ми спокійно потім вийдемо і на сучасність, і на розуміння всіх цих речей, тому що на перший погляд вони здаються алогічними, особливо на початку 21 століття. Але, на жаль, вони в тій чи іншій мірі закономірні.
Справа в тому, на чому базується державність. От більшість держав на території Західної Європи, вони побудовані на колишніх залишках певних традицій Римської імперії. Це однозначно. Не підлягає сумніву. Да. Далі. В свій час Римська імперія розпалась на дві частини. Римська імперія і Візантійська. Розпад носив, пізніше він почне носити характер оцього розпаду християнства, але тоді був це просто розпад. І Україна, знову ж таки, в силу своєї певної територіальної близькості до Візантії, вона отримала цю певну традицію, яка існувала там. Володимир тут хрестився в Візантійській імперії, були постійні походи на Візантію, і потім згадаємо знамениті реформи княгині Ольги. Коли держава достатньо специфічна сама по собі, Київська Русь, чому специфічна? Тому що кожен князь повинен був фактично перезавоювати знову державу і підтверджувати своє право. На Заході було зовсім по-іншому. Коли держава змінилася? Фактично вона змінилася і була побудована за принципом, який характерний для Візантійської імперії. Тобто створилася держава імперського типу – Київська Русь. Величезна, вона почала розвиватися, вона стала фактично однією з найбільших держав тогочасного світу і сприймалася саме так. Ну тут трошки, якщо ми тоді вже повернемося до хронології, то дійсно щось зробила Ольга. Ні, а далі воно велику державу зробив уже Святослав. Далі воно продовжує. А християнство в неї приніс Володимир. Да, але з іншого боку, ще перша спроба християнізувати була за Аскольда, друга спроба християнізувати була за Ольги. Тобто вже ці традиції існували, вони просто треба було провести певну кількість реформ. Одні з останніх – це реформи Ярослава Мудрого, як такового. І плюс він ще й розкинув свої династичні зв'язки по всій території Західної Європи. Тобто, фактично, ми тоді виступали як своєрідний гегемон, і всі розуміли, що це таке Київська Русь. Франція тоді була далеко від сучасного. Ну так, Ярославна королева Франції, да. Бідна Ярославна поїхала в маленьке князівство. Дуже, дуже дику країну. Да. Тому сприйняття Київської Русі і абсолютне сприйняття було яке? Київська Русь – це є своєрідною державою, яка продовжує традиції Візантійської імперії. Ну, напевно. Да. Ну, ми погоджуємося. Да, ну, да. Ну, от приблизно така ситуація. Тепер дивіться, на фоні монголо-татарського завоювання, феодального політичної роздробленості і всього того інше, створюється ще один альтернативний центр, але цей центр, який пізніше стане Московією, в той час він ще не був нікому цікавий, ну як в рамках середини 13 століття, але потім починає розвиватися дуже активно і претендувати на ці землі. Якщо ми говоримо, дуже часто говоримо, старший брат, ну, але це не старший брат, це скоріше менший син або старший син, тому що базова традиція якраз закладена державності в Київській Русі. Але справа в тому, що Москва, яка формувалася, вона вже не формувалася за принципом Римської або Візантійської. Перепрошую, саме Андрій Боголюбський її перезавантажив. Відмовилися від вічової традиції. Фактично він, оцей похід на Київ, був своєрідним таким ритуальним показом, що новий син намагається захопити владу для себе. З Києва було забрано там велику кількість атрибутів влади і такого іншого. Тобто, фактично, він намагався показати, що створюється абсолютно новий центр. Але його ні в коєму разі не можна вважати третім Римом, тому що, якщо логічно, третім Римом повинен був бути Київ. Це логічно за своєю сутністю. Далі. Але справа в тому, який існує великий нюанс в такій історії. Московія без Києва і України ніколи не сприймається як повноцінна держава. От в цьому є складність. Згадаємо козацькі часи. Я б не можу не запитати. Ось дивіться. У нас є перед очами прекрасний приклад Скандинавії, де сьогодні існує Швеція, Данія, Норвегія. Ну так у них спільне коріння.
Це епоха вікінгів. І нічого, прекрасно вони співіснують, знаходять, ну, тобто все-таки вони змогли розділитися. У нас з Московією точно так же є спільний етап. Це етап, ну, те, що прийнято називати Київською Русю. Є спільний етап. Але ми саме його не можемо поділити. Не можемо, тому що у Скандинавії не було отих традицій Золотої Орди і зовсім іншого принципу побудови держави. Ну, такий варіант, як то кажуть, східна деспотія, вона трошечки будується за іншими принципами, чим імперськість, яка характерна для Західної Європи. Тут переможець може бути лише один, але переможець сам по собі існувати за відсутності своєї власної традиційної, ну, будь-яка велика держава, імперського типу, це традиції, так? Які традиції переходять із покоління в покоління, і чим більше століть, тисячоліть тягнеться, тим це солідніше. Ну, навіть всі ті імперії, які продовжують існувати в наш час, вони побудовані на цьому принципу. Тому Московія коли стала імперією? Після того, як Петро І приєднав до себе Гетьманщину Україну. І тільки тоді це об'єднання... Я перепрошую, чому Петро І? Об'єднання, ну, юридичне певне об'єднання відбулося в 1654 році. Імперія офіційно створилася в 1725 році за Петра І. Так. Процес наступу самодержавства на всі, ліквідація там і всього іншого відбувалося достатньо довгий період часу, просто так. І ще і після цього, так. і після 1725 року. Як мінімум до 1775 або навіть і пізніше можна було тягнути. І весь цей процес проходив достатньо довго. Тому вся проблема для того, щоб Росія була великою імперського типу, їй потрібна Україна. Для того, щоб Польща була великою, згадайте Річ Посполиту, їм потрібна Україна. Для того, щоб Румунія була великою, їм потрібна Україна. І так далі, і тому подібне. Ну, от така у нас місія. Ми є базою створення великих держав як такових. Тому, коли ми залишаємося самостійними, зразу на нас в різні історичні епохи виникають ті частинки, які хочуть нас завоювати в тій чи іншій мірі. Але ніхто не думав, що період зовсім третього тисячоліття стане таким же диким, який він був там в середині 20-го століття, чи навіть в середині 17-го, 16-го. Ну, я перепрошую, що значить ніхто не думав? Давайте ми локалізуємо питання. Ніхто не думав в Україні, і я припускаю, тому що ми звикли жити під дією радянського наративу про те, що ми братні народи. Ні, я не це маю на увазі. Радянський наратив, він існує і в багатьох ще в думках продовжує. Мені здається, в Росії він уже трансформувався в інший наратив. Ми єдиний народ, українців нема. Справа в тому. І сьогодні вже, ну, мало не на офіційному, або ж і на офіційному рівні ми чуємо. Бачиш українця, вбий його. Справа в тому, що в період Радянського Союзу існувала така велика мета. Не лише там, побудова комуністичного суспільства, це воно була така велика ідеальна мета, але була мета створення так званої спільності, який повинен був називатися радянський народ. І в кінці кінців цю спільність повинні були війти представники всіх народів. Звідси пішов отой наратив стосовно давньоруської народності. Ну, тобто, в свій час нібито, хоча цього не було, але нібито представники російських племен, які стануть пізніше Росією, Україною, Білорусі, вони жили разом, створили величезну державу, найбільшу в Європі, найсильнішу. І, значить, пройде певний проміжок часу, історія ж йде по колу або по спіралі, все повернеться на круги своя. Але ж певний нюанс, воно на круги своя не повинно повернутися, але така ідея проходила. І у багатьох людей старшого покоління залишився оте підсвідоме радянський народ. А на чому його почати будувати? Звичайно, на представниках східного слов'янства, які найближчі. Зрозуміло, проблематично було зразу перетворити в радянський народ, наприклад, країни Балтії, чи Республіки Балтії, чи Республіки Середньої Азії, там, Закавказя і всього іншого. Тому логічно, що об'єднуюча сила повинна була базуватися на українцях, росіянах і білорусах.
Воно не спрацювало, тому що кожна із цих мала свою власну традиційну базу. Більш-менш воно спрацювало із білорусами, але знову ж таки це не на рівні народу, це більше на рівні керівництва держави. Тому дана система створення там єдиної спільності радянського народу, або ми єдиний народ, вона не мала можливості існувати. А те, що не створюється на більш-менш добровільних засадах, його намагаються реалізувати у вигляді військової політики. На жаль, так. А стосовно того, ніхто не думав, що я мав на увазі. Попередній я мав на увазі, що світ став більш цивілізованим. Ну, мені у всякому разі так здавалося, що Варфоломіївська ніч уже не повинна повторитися, що всі розуміють, чим закінчиться там Хіросіма, Нагасакі, Чорнобиль і інші моменти, що всі зрозуміли, що добитися якоїсь кінцевої мети, так як це намагалася зробити Німеччина, гітлерівська Німеччина в роки Другої світової війни, воно не спрацює. Тому що змінився час. Але знову ж таки якось склалося так, що Україна знову протистоїть от цивілізований світ, не цивілізований світ. Цивілізований, який відповідає нормам сучасного літочислення або сучасній хронології. Нецивілізований світ – той, який живе ще якимись старими традиціями, які можна вже не підтримувати і є абсурдними для нинішнього часу. От Московія залишилася саме в тих традиціях. І це далі навіть не зовсім пострадянське, це щось гірше по своїй суті. І тепер? Ну, виходячи з цієї логіки, тут я, власне, в чому суть питання? Днями Олексій Арестович, така досить контроверсійна фігура в нашому сьогоденні. Ну, зараз він дуже популярний. Дуже популярний. З іншого боку, його досить часто критикують, але менше з тим. І ось в одному з ефірів він заявляє, що війна, яку ми зараз переживаємо, може продовжитися до 2035 року. І це збурило масу людей. І всі почали говорити, ну як же так? З іншого боку, ми досить часто чуємо таку точку зору, що ця війна має завершитися на полі бою і перемогою України, тому що якщо цього не відбудеться, то нашим дітям доведеться завершувати цю справу, яку сьогодні, власне, роблять наші солдати на полі бою знову ж таки. Але виходячи з цієї логіки, про яку ви вище, власне, виклали її, незалежно від того, чим закінчиться ця війна, вона отримає продовження. Росія все одно залишиться. Вона отримає продовження. В тому чи іншому варіанті, так. І ми маємо це прийняти. Ми можемо це приймати, не приймати, це не має значення, на жаль, ніякого, але ми повинні завжди мати дуже сильну армію і бути готовими до цього, тому що рядом з нами знаходиться представник нецивілізованого світу, який в будь-який момент може змінитися. Саме цікаво, що навіть коли, на щастя, коли ж це відбудеться, Росія розпадеться. Ну, всі імперії рано чи пізно розпадаються. Це нормальний процес. Згадаємо, величезна, максимальна російська імперія, коли входили і польські, і фінські землі, і українські, і всі інші, вона в свій час розпалася. Після подій Першої світової війни, революції, всього такого іншого. Створилися нові держави, вона зменшилася в своїх розмірах, трансформувалася у вигляді Радянського Союзу, проіснував він 69 років, дуже сильна держава, один із світових лідерів того часу, але все одно приходить час, причому час приходить тоді, коли починається послаблення, імперія такого типу, ну от скажімо, такого східного типу, вона може існувати тільки при жорсткій диктатурі якогось. Китай існує, тому що генеральний секретар – це практично той же самий, тільки в тій чи іншій мірі нібито виборний імператор. Ну, так воно існує і воно функціонує. Якщо дати демократію, воно не буде існувати. Тому зрозуміло, що рано чи пізно Росія також розпадеться, ну, надто клаптикова по своїй суті, і багато різних частинок, які майже не зв'язані між собою. Ну, дуже важко буде втримати далекий схід і всі ці території. Ну, багато буде нюансів. Але навіть після цього розвалу вона все одно залишиться по своїй суті. І протистояння Захід-Схід продовжує. Так,
вона може зійти з історичної арени, але тоді на історичну арену може вийти Китай чи якийсь інший новий східний лідер. І знову так легко не буде. Тому ми повинні бути готові. Така наша геополітична і історична роль. Ми завжди повинні бути готові. А стосовно точки зору щодо 2035 року, ну, кожен має право на свою власну точку зору. Тим більше у Арестовича вдалося фактично предвидіти оцей гарячий варіант цієї війни. Я сумніваюся, що до 35-го продовжиться гарячий варіант. Напевно, він закінчиться все-таки раніше. Але як такове протистояння до нього завжди треба бути готовим. Є ще один аспект цієї всієї історії, драматичної, яку ми зараз переживаємо, це, ну, власне, фактично так чи інакше можна говорити, що стартував, розпочався активний процес дерусифікації в Україні. Так, да, це нормальний процес. Ну, за наявних обставин навіть не можна ставити під сумнів, що він нормальний. І ось тепер дивіться. От, наприклад, ми беремо місто Миколаїв. Місто, в якому ми живемо, яке ми любимо. Так, звичайно. Вулиця Пушкінська, вулиця Потьомкінська, я не знаю, танк Т-34 на перехресті проспекту Центрального і 6-ї Слобицької. Це, ну, давайте, це маркери імперії? Давайте, чи це, може, танк ми обговорювати не будемо, тому що проблема Другої світової війни, перемоги, не перемоги, це, напевно, трошки окремо слід про це буде говорити, ну, тому що це за 3 хвилини. Я, власне, до чого веду, що так чи інакше, ви можете ставитися до цього як завгодно, але вже сьогодні, от просто тут і зараз, в Миколаєві є гарячі голови, які пропонують не відкладати цю історію в довгий ящик, а розібратися з нею сьогодні. Але добре, ми можемо поговорити тільки про Пушкінську про Потьомкінську. Про Потьомкінську, да. З одного боку, це... Ну, якщо Потьомкінська – це 100% наша історія, Пушкінська – там під великим питанням, ну, але теоретично це також пов'язано з нашим краєзнавством. І тут ми йдемо в певну дилему. Справа в тому, що дійсно Миколаїв виник в часи Російської імперії. Раз. Ну, є доконаним фактом, так, що у нас є як мінімум 340 років, майже 340 років спільної історії, є, починаючи з Переяславської ради. І саме в цей період, ну, дійсно з'явився той Миколаїв, в якому ми живемо, і всі ці адмірали, коли ми ходимо по Адміральській. І, до речі, коли ми заходимо в музей суднобудування і флоту, ми ж насправді експозиції, яку ми дивимося, це там, любуємося, захоплюємося, але це експозиція, ну, власне, історії двох імперій. Звичайно. І максимум, до чого, ну, Миколаїв, я пам'ятаю, свій такий був час, у мене навіть була така лекція, яка називалась «Миколаїв український», де я починав із заснування ще козацьких зимівників, які знаходилися на цій території, на території Миколаєва, і потім далі і діяльність аркасів, і відповідно діяльністю НУПА на нашій території, ну, і повстанський рух, зокрема, в тій же ж в Радівській Хліборобській Республіці. Все. Тобто у нас багато чого пов'язано із цими ідеями, і діяльність гайдамаків під час Центральної Ради, там, ну, і всього такого, і періоду Української Революції. Просто, як здається, проблема заключається в тому, що все це знають фахові історики, але цього не знає широкий загал. Де, ну, в тій чи іншій мірі ми намагаємося це популяризувати, тому хто цікавиться, той може спокійно зайти, знайти і прочитати цей матеріал, він не є якось захований. Але з іншого боку, ми повинні виходити із розуміння класичної літератури як такової. Чи ми абсолютно беремо, ну, є такі періоди розвитку будь-якого суспільства, так? Сьогодні ми не можемо дивитися об'єктивно і реально ми сприймаємо все, що пов'язано з Росією, як абсолютне зло. І тому, можливо, на цей період часу логічним буде перейменувати все те, що пов'язано з імперіями і всього такого іншого. Дивіться, давайте візьмемо цей досвід певних зарубіжних країн.
Англія, Іспанія, Франція, Німеччина постійно воювали між собою, так? Україна воювала з Німеччиною. І в нас питання про те, щоб називати вулиці там чи щось інше, бо особливо в період там 42-ї половини 40-х на початку 50-х років ні в кого б не виникало. Це зрозуміле явище. Тому на даний момент нашого історичного розвитку логічно було б зняти ці назви і поставити якісь або більш нейтральні, або пов'язані з нашим. Ну, згадаємо, у нас сьогодні рядом вулиця Чудесна Московська називається. Скільки було розмов про переведення її в Аркасівську, що було б логічно по своїй суті, тому що там був будинок Аркаса і це було пов'язано, так питання і не вирішилось. Ну, зараз, наскільки мені відомо, йдуть розмови про назву її Маріупольською. Ну, наскільки це логічно, знову ж таки, не надто зрозуміло, можливо, якусь іншу треба назвати Маріупольською. Ну, але хай там буде, в контексті сучасності це виглядає нормально. Тому, так як був процес декомунізації, коли це відбувалося надзвичайно швидкими темпами, тому і буде відбуватися і цей процес дерусифікації. Він нормальний при наш час. Але пройде 20, 30, 50 років, ситуація може в деякій мірі змінитися і потім щось зміниться у всьому цьому. Можливо. Повертаючись все-таки, до експозицій наших музеїв, так. Наприклад. Вони мають бути переосмислені. Це трошечки інші по своїй суті. Я, наприклад, сприймаю, як і архіви, як і музеї, вони повинні залишатися. Зрозуміло, що не повинно бути російської мови в назвах цих експозицій, вони повинні були бути переведені, але все це матеріали історії, яка відбувалася. Тому вони повинні зберегтися і знищувати їх ні в якому разі. Ні в якому разі я не ставлю питання про їх знищення. Не потрібно, це зрозуміло. А назви вулиць – це трошечки інша річ. Це вулиці не обов'язково повинні зберігати пам'ять. Ну, логічний варіант, там, як у нас є величезна кількість цих Слобідських, Повздовжніх і всіх інших воєнних, вони сумнівно, що вони збирають надзвичайно велику історичну пам'ять, але вона перша, друга, третя, четверта, п'ята і так далі. Це нормально. І вулиці повинні називатися для нормального орієнтування. Ну, в будь-якому випадку ми можемо говорити на те, що нас, напевно, чекає певна дискусія з цього приводу. Однозначно. Як вона закінчиться, ми не знаємо, але я думаю, що вона все-таки закінчиться в плані дерусифікації. Пам'ятник Пушкін біля Інгульського мосту буде демонтований чи ні? Я думаю, ні. А є гарячі голови, яке ставлять? Є, але він стосовно Потьомкіна, не знаю, біля цього, біля заводу там. Ну, слухайте, пам'ятник Потьомкіна, який ми бачимо в клубі, нікого не хочу образити, але його, цінність можна точно ставити під сумнів. Так, пам'ятник Пушкіну дуже гарний. Він одним із певних символів є Миколаєва. І справа в тому, що, якщо в тій чи іншій мірі доведено, що він все-таки був тут або рядом тут, то у всякому разі це нова частина нашої історії. Добре. Дякую за змістовну розмову. І всього найкращого. Успіхів вам. До побачення. До побачення.